Постійні рясні дощі трохи зменшили градус напруги на околицях Бахмута, міста, за яке з липня 22-го року ведуться запеклі бої. Утім, роботи для зенітників, артилеристів, операторів ПЗРК не бракує. Як працює обслуга зенітної установки, які цілі збивають у небі та які автівки долають болота Донеччини, у матеріалі Ольги Калиновської. Байдуже. Холод, дощ чи сонце, вони виїжджають на вогневу позицію у будь-яку погоду, бо підтримувати піхоту на цьому напрямку в околицях Бахмута потрібно 24/7. Старенький ЗІЛ-131 з ревінням долає болота Донеччини. В таку погоду, а тут третій тиждень поспіль лють дощі, лише він та ще вищий і важчий Урал чи КАМАЗ здатні долати в'язке баговиння. Крутий розворот і ЗУ-23-2, спарена зенітна установка, готова до роботи. Вогонь веде Вікторія, командирка відділення. Стріляють короткими чергами, а це означає, що ціль пристріляна і набої калібру 23 мм лягають кучно, один біля одного. Ціль була жива сила противника, яка переміщалась на своїх позиціях. Там, можливо, вони укріпляли свої укріплення, скажімо так, чи переносили БК, чи виконували свої якісь там завдання. І наша задача була помішати їм. Коли нам кажуть, давайте довшу, це щоб побачити перші розриви, де от воно лягає. І потім вже, коли підвели, кажуть, працюйте коротшими, значить воно туди. І просто треба робити менші черги, і тоді не буде розльоту, і буде покриватися менший район, і ефективніше буде. Коли половина із взятих на борт боєприпасів вистріляна, ЗУшка раптово капризує. Відмовляється працювати через набої, які застрягли у системі. Приняла? Да. Давай. Нет, хера, клин. Заряжай. А ну, взведи. Все, клин. Спуском, Саня, спуском у себе. Сделай спуск. Мельник, спуск. Клин. Зенітники миттю відкочуються, щоб не нарватися на вогонь у відповідь. Саня, я казав, спуск треба помогти. Ладно, я понял. Руки, молоток, 5 хвилин часу і стареньке озброєння готове до роботи. Молоток везде універсальний засіб. Не, серьезно. Серйозно. Ну, старе воно вже, воно відпрацювало вже своє. Десь якісь деталі відмовляють. Да, молоток універсальний засіб. Молоток постійно тут зламаний. Да. Члени екіпажа. Бійці швидко повертаються на вогневу, щоб розрядити весь боєкомплект. Загалом 400 набоїв. Вони як приводи, швидко приїхали, швидко відпрацювали і швидко поїхали. Це робота зенітників, зенітної установки 23-2. Цей випадок Клин під час роботи не перший. Зітхає Коша. Зброя гарна, але старенька. У кожної з цих зеніток на стрілу понад 30 тисяч. А хочеться чогось новенького, щоб працювати, а не ремонтувати. Бо це зараз, каже, на фронті тихіше, через дощі. І вони іноді навіть не виїжджають. Підсохне, і тут знову все гримітиме, як раніше. Активність трошки спала, бо зараз пішли дощі. Ми також розуміємо, що їм важко. Муляка, грязь, воно то сонце, тільки наче підтряхло, а з вечора знову дощ, і воно постійно ця каша, воно не сихає. Тобто, коли як? Буває, що по декілька днів бувало, взагалі роботи не було. А коли, звісно, запрос піхота просила, що якась активність підіймалась, то одразу виїжджали. А цей дідусь, старенький ЗІЛ-131, на якому встановлена ЗУшка, возив ще його, дідуся, сміється водій. Хоча він на цій машині витворяє дива. Проривається крізь будь-яке болото і вправно тікає від ворожих обстрілів. Нещодавно, згадує Ігор, йому довелося вивозити цим ЗІЛом поранених. Бо у поля, де тримає оборону піхота, після дощів не міг заїхати жоден інший транспорт. А в другої машини ніяк не проїдеш. На носілки тягнули хлопці. Дотягували куди машина доїде, загружали і їхали. Там по полю треба було їхати. Саланчак. Саланчак – це таке, що там і танки, і гусля повністю застряє. Прийшлося застрявати, скати, спускати, виїжджати на пустих. Тоді він йде по грязі. Коли приходиш, просто так от весь в грязі, так от весь в грязі просто. Начиная бронежилет и заканчивая берцы, вообще берцев не видно, их просто грязь в них. И идешь, вот так снимаешь, так просто так, оп, и выливаешь. Есть такие моменты, когда выходишь, допустим, в болото, и
а там ямы, ну, от прихода, получается же, и там вода. И тебе надо сработать, а чтобы тебе сработать, тебе надо туда стать, в эту, получается, чтобы, ну, как бы нормально. И тебе приходится туда становиться. Ну, и вода затекает, естественно. Велика хмарність та рясні холодні дощі дошкуляють і ПЗРКшникам, які щодня чергують на позиціях, виглядаючи російські крила, безпілотники, гелікоптери, літаки. І справа не лише у мокрому та брудному камуфляжі. Хмари заважають бійцям вполювати авіацію окупантів, а її тут, в околицях Бахмута, чимало. Цілі захвачує, сигнал, пуск производиться, ракета виходить, потім може зайти за хмару цей Орлан. Все, сигнал ракета пропадає, ракета уходить мимо. До літаків, щоправда, вони не дотягуються, зізнається Іван. Надто далеко від них літають російські сушки. Гвинтокрили ближче, і саме їх напередодні бійці намагалися вполювати перуном. Переносним зенітно-ракетним комплексом польського виробництва. Не дістали, зате мінуснули російські очі. Орлан – найрозповсюдженіший безпілотник-розвідник окупантів, Іван вполював ракетою зі Стінгера, американського переносного зенітно-ракетного комплексу. Ця зброя – фаворит цих бійців. У нього захват цілі дуже швидко відбувається. І робота, легше. Більша вірогідність збити ціль. Бо ці наші ігли, дуже важко з нею працювати. Вони щодня виконують свою роботу, воюють, кожен по-своєму. Хтось стріляє, хтось копає, хтось проривається крізь донецькі болота. Попри сприятливі чи не дуже погодні умови, нову чи не дуже зброю. Бо у них усіх на війні одна мрія та ціль – перемогти і повернутися додому. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал. Ми нагадуємо про збір для журналістів, які працюють на передовій, на фронт. Ми їдемо із гостинцями для ЗСУ і все завдяки вам. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код. Підтримати нас можна на Патреоні. Так ви щомісяця автоматично вноситимете певну суму, яку самі оберете. Якщо вам зручніше скинути гроші на карткові рахунки чи накопичувати в Монобанку, то переходьте за іншим посиланням. Ну і якщо ви глядач 5-го за кордоном, чи вам легше користуватися міжнародною платіжною системою PayPal, то це третій QR. Долучайтеся, будь-яка сума для нас важлива. Через обстріли на Херсонщині поранена одна людина. Напередодні Москолота випустила майже 400 снарядів по регіону. За даними голови ОВА Олександра Прокудіна, загарбники поцілили у церкви і магазини Білозерської громади. Також пошкоджені 11 житлових будинків. В області ударами зачепило балкони багатоповерхівок та повибивало шибки. Британія тим часом передала Україні тисячі снарядів для танків «Челенджер-2», зокрема і боєприпаси зі збідненим ураном. Про це повідомили в британському Міноборони. Зазначили, що з міркувань безпеки не називатимуть кількість снарядів, які використовує Україна, а також не відстежуватимуть, де саме Збройні сили застосовуватимуть це озброєння. Про намір передати Україні боєприпаси зі збідненим ураном Лондон оголосив у березні. Тоді це спричинило хвилю дезінформації з боку Кремля. Москва звинуватила Британію у ядерній ескалації, а за кілька днів заявила про розміщення тактичної ядерної зброї у Білорусі. Однак снаряди зі збідненим ураном не мають жодного стосунку до ядерної зброї. Такі боєприпаси високоефективні для ураження сучасних танків та броньованих машин. Цілковите повернення до кордонів 91-го року. Тільки це вважатиметься перемогою України. Таке розуміння завершення війни прописано у резолюції, яку презентували у Конгресі США. Вона так і називається «Перемога України». Документ проголошує, що тривалий мир в країні має забезпечити інтеграція Києва до НАТО та інших євроатлантичних інституцій. Згідно з документом, Сполучені Штати повинні працювати зі своїми союзниками, щоб забезпечити виплату репарацій Росією, притягнення її до відповідальності, а також допомогти з повоєнною відбудовою України. Співавторами документа виступили демократ Стів Коен та республіканець Джо Вілсон. На презентації резолюції були також присутні третій президент України Віктор Ющенко із дружиною. Тепер проєкт мають погодити у відповідних комітетах, а потім винести на голосування у Конгресі, де за нього мають проголосувати Палата представників і Сенат.